У християн східного обряду сьогодні одне із найбільших свят – Третя Причиста. Урочисту ранкову службу у Києво-Печерській лаврі відвідали сотні вірян. Як святкували, бачила Юлія Жешко. До кінця року залишається 27 днів, а це означає, що в Українській православній церкві традиційно відзначають одне із найбільших свят – введення в храм Пресвятої Богородиці. Цей день має й іншу назву – Третьою Причистою, але в народі 4 грудня вважають святом для батьків. В храмі Божій Ясна Дєва являється і Христа всім предвозвіщає. Саме народження і хрещення Діви Марії стало вісником спасіння людства. Тому ця дата – одна із 12 найвизначніших церковних подій року. Для людей, які відклали роботу і поспішили до церкви, це можливість попросити благословіння для своїх дітей. Або ж попросити дітей для тих сімей, які їх поки що не мають. Благодарим Господа! Святкову службу сьогодні очолив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Тисячам людей, які прийшли помолитись, він нагадав. Сьогодні, як і будь-якого іншого дня, потрібно чинити діла милосердя. Задають питання, що можна робити і що не потрібно робити. Можна робити всі справи миру, добра, благосердя, а не можна грішити. Повинні любити всіх, молитись за всіх. Ходити до храму, щоб і нам наслідувати Царство Небесне. Стараюсь, каже, вихідні, каже, праздники посвящати церкві. Я думаю, більше всього люди просять про щастя. Щастя – саме головне. Тому що щастя – це, так сказати, ісходна точка всіх других речей, які супроводжують життя людини. Бачити щастя в деталях – це мистецтво, якого важко досягти без віри, кажуть парафіяни. Тому ранковий час присвятили духовному. У нас у мамочки є день народження, у нас традиція приходить в храм. Прошу щастя моїй мамочці, моєму синочку, всій моїй сім'ї, щоб все у нас було в сім'ї добре, в країні добре. Я всіх сердечно вітаю з колибелі Святого Православ'я Києво-Печерської лаври. Цим великим і радісним святом бажаю, щоб на нашій Богом благословеній землі воцарився мир, щоб закінчились чвари, міждоособні війни, щоб ми полюбили один одного, тому що якщо ми кажемо, що любимо Бога, а не любимо ближнього, ми являємося несправедливими. І перше, ніж ми побачимо Бога, ми бачимо нашого брата, який подібний усьому нам. І ще раз, дорогі браті і сестри, вітаю з великим радісним святом, входу Божої Матері в Єрусалимський храм. І на всіх прикликаю на вас Боже благословіння. Святкова служба завершилась близько півдня, але свято триватиме до пізнього вечора, тому в тих, хто не зміг відвідати Києво-Печерську лавру зранку, і ще є змога зробити це увечері. Юлія Жешко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».